Василь Симоненко, Крим. У Івася немає тата, не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі. Любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі. По городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, я завіт не вивався одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Раз Івась на толоці грався, раптом бачить, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик немов на свято і вибрикував, як лоша. І напевно була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі загляк винуватий, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому є хитно, захихикав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. Зочиняв від плачу промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав. Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж не матим іншої кари, хто до тепи свої вержі, заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі. От дійсно, коли слухаєш про таку людську підність, аж мурашки, так, за спиною. Чудовий вірш вибрала Настя, умніця, Симоненко, Кривда. Я запрошую на сцену Чаплигіна Дениса, який теж приготував вірш на цей конкурс. Конкурс читців. Ніна Костенко, Крила. Ай, правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Дуже хвилюються. В цьому ж, напевно, правда ташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або зі мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дуже вдячні ми всі, тому що я чула цей вірш у виконанні Богдана Ступки. От скажіть, наскільки навіть голос передав Денис, справжній актор, дякуємо тобі. На сцену запрошую від команди 10 класів Аліну Коваленко. Зустрічайте. Діточки, умова була така, що дозволялося читати вірш саме на цьому конкурсі не учасникові команди. Так, щоб не було запитань. Ліна Костенко, Доля. Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а інші як бідні міньйони. Одні купляли собі долю за гріш, а інші і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки та сучі дні до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Поглянув я на її обличчя ясне, душею покликали очі.
Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може візьму, ти собі затям, сказала вона сурово. За мене треба платити життя, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варте такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати. І прийняла я її як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, закінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Обліки Алії Ліна Костенко. Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в світінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці рядки не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коментів. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Правди не бійся, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як рідкі. Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, то уже навіки.